Восьма в Україні, якими важливими подіями запам'ятався цей ранок, у прямому ефірі Інтера розповідатимуть кореспонденти новин. Я Володимир Андрієвський, вітаю вас. Колона мітингарів ці хвилини рухається з Майдану Незалежності у бік Верховної Ради. Зараз ми можемо дізнатися, що відбувається в центрі столиці від кореспондента Інтера Сергія Ружицького. Він на прямому зв'язку зі студією. Сергію, вітаю тебе. Тож, що зараз відбувається на вулиці Грушевського, будь ласка. Володимире, вітаю. Ми зараз знаходимося біля вулиці Грушевської, це між Кабінетом міністрів та Верховною Радою. От зараз я дивлюсь на приміщення кабіну, там знаходиться небагато мітингувальників, але основний натовп людей зосередився отам біля Верховної Ради. Там дуже багато людей, там дуже багато спецпризначенців. Вони були зосереджені тут, в Маріїнському парку. Зараз вони повністю оточили приміщення Верховної Ради. Були помічені невеликі сутички в той час, коли люди по вулиці Грушевська намагалися продертися до Верховної Ради, але тих кілька автобусів вони не змогли стати завадою. Люди пройшли. Говорити про якісь сутички зарано, бійців багато, багато людей, але поки що все відбувається спокійно. І потихеньку, поступово підходять люди по вулиці Грушевського з боку Майдану, частина залишається біля приміщення кабіну, але все ж таки більшість людей зосереджується біля Верховної Ради. Сергію, дуже дякуємо. Морально з тобою, тримайся. Нагадаю, це був Сергій Ружицький. Він зараз у центрі Києва, де триває акція протесту «Прямі включення». Не пропустіть і в наступних випусках новин. Міліція затримала 9 найактивніших учасників штурму адміністрації президента на вулиці Банковій. Нападникам інкримінують вчинення низки тяжких злочинів, зокрема опір працівникам міліції, організацію масових заворушень та замах на життя правоохоронців. Раніше МВС повідомили, що до порушень правопорядку в столиці причетні члени братства Дмитра Корчинського. За підрахунками силовиків, взяти адміністрацію президента штурмом намагалися понад 300 радикально налаштованих активістів. Ситуація, що склалася навколо акції протесту в Києві, має всі ознаки державного перевороту. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Микола Азаров під час зустрічі з послами ЄС, Канади та США. За його словами, в країні блокують будівлі держустанов. Держслужбовці не можуть потрапити на роботу. Це може позначитися на виплаті зарплат та пенсій. Во всех европейских странах существует ответственность за препятствование деятельности государственных учреждений. Так что давайте разделим мирные демонстрации, которым никто не собирается применять насилие, и блокирование работы государственных учреждений. Последнее нельзя назвать мирной демонстрацией. Это все признаки государственного переворота. Звернення до президента Віктора Януковича та членів Кабміну ухвалили напередодні депутати Миколаївської облради. Попросили вжити заходів для припинення невиправданого протистояння, покарати винних у дестабілізації ситуації в країні та захистити українців від економічних і політичних потрясінь. Звернення прийняли під акомпанемент мітингу, що відбувався під стінами облради. На нього прийшли близько 300 людей. Попри чутки, що їх зобов'язали це зробити керівники, люди запевнили тут із власної волі. Між тим у Миколаєві не припиняється Євромайдан. А от міськрада Севастополя на позачерговій сесії проголосувала за зміну курсу країни. До президента Віктора Януковича депутати звернулися з проханням спрямувати зусилля на приєднання до Митного Союзу. Вважаємо необхідним звернутися до президента України і Кабінету міністрів переорієнтувати курс держави в сторону таможенного союзу. Відставка губернатора, мера та уряду – такі вимоги з Запорізького Майдану. Сьогодні активісти знову планують вийти на акцію протесту до обладміністрації. Вчорашня зібрала більше 500 людей. Під кінець акції ініціативна група спробувала запросити до виступу губернатора. Але до будівлі адміністрації активістів Майдану не пустили. Наголосивши, що робочий день у чиновників вже скінчився. Не стучите по стеклу. Вы одиньки. Вы одиньки. Не стучите по стеклу. Давай. Да я с ним. Все должно быть в порядке и нормально. Совершенно верно. Совершенно верно. Вы что-то разбьете стекло. Я буду аккуратно. Не надо, я аккуратно. Не портите коммунальную. Это ж наше, народное. Нас может быть не столько много, как во Львове, к большому сожалению. Я призываю и даже прошу всех жителей города Запорожья, потому что мы колыска Запорізького казацтва. И нельзя так сидеть, отсиживаться дома в надежде, что что-то изменится к лучшему.
А от у Хмельницькому позачергову сесію міськради провели просто небо. На ній разом із мітингувальниками, яких було більше тисячі, підготували звернення до Верховної Ради. У ньому вимагають, щоб народні обранці засудили дії правоохоронних органів під час силового розгону Євромайдану, розглянули питання про відставку уряду та оголосили дострокові вибори парламенту. Окреме звернення хмельницькі депутати направлять до офіційних представництв країн-членів ЄС і представництва США в Україні. Віктор Янукович закликав до миру та законності і наголосив, усі влада, правоохоронці та учасники акції повинні дотримуватися законів та вирішувати конфлікти мирним шляхом. Про це президент України заявив під час зустрічі з журналістами. А сьогодні нам треба спільно захищати наші національні інтереси, працювати на людей. Якщо ми прагнемо до європейських стандартів, ми повинні все робити тільки в рамках закону. Це принципи демократії. В Україні повинні уникати насильства і дотримуватися демократії, так генеральний секретар ООН Пан Гі Мун прокоментував останні події в Україні особисто. До цього ситуацію аналізував його представник. Я уважно стежив за подіями в Україні і закликаю обидві сторони бути стриманими, уникати подальшого насильства і відстоювати демократичні принципи свободи вираження думок і мирних зібрань. Вважаю, що конструктивний діалог слід заохочувати, і це допоможе забезпечити розвиток України та гарне майбутнє для неї. Польщу непокоїть ситуація в Україні. Події останніх кількох днів прокоментували президент та прем'єр-міністр Польщі на спільній прес-конференції. У Варшаві відбулось засідання Ради національної безпеки, присвячене виключно Україні. Після нього глава польського уряду Дональд Туск зазначив. Наші міністри продовжують спілкуватись із президентом Януковичем, зокрема з таких ключових питань, як неприпустимість застосування сили проти демонстрантів і в цілому будь-якого насилля, адже такі конфлікти можуть зруйнувати майбутнє України, наші відносини та процес інтеграції України в Європу. Не панікувати і не знімати гроші з депозитів, закликають українців банкіри. До ризиків, спровокованих подіями на Майдані, фінансова система готова і здатна їх подолати, запевнив голова Національного банку Ігор Соркін. Національний банк не вводив жодних обмежувальних заходів на грошовому, кредитному та валютному ринках. Більш того, Національний банк у разі необхідності готовий збільшити свою участь на усіх сегментах грошово-кредитного ринку для забезпечення рівноваги та нівелювання всіх ризиків. Економічну складову розвитку країни Віктор Янукович обговорюватиме з керівництвом Китайської Народної Республіки, куди він полетить з державним візитом, адже Китай є найважливішим економічним партнером України. Про це він заявив під час зустрічі з журналістами. В цьому році мені так сказали наші представники МІДу, що Україна як пріоритет для китайської економіки отримала державний візит. На рік в Китаї два державних візити тільки, і один з них український. І готується до підписання велика кількість різних угод, в тому числі і інвестиції для України. Хоча в нас ситуація внутрішня, як кажуть, не дуже добра для візитів, але якщо я, умовно кажучи, відмовлюсь від цього візиту, втратить економіка держави. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій. Наступний випуск новин вже за 20 хвилин. Бажаю вам вдалого дня. Пропоную залишатися разом з телеканалом «Інтер», адже попереду чергова порція гарного настрою та корисних порад від ранку.